В Україні є міжнародна траса, яку називають марсіанським шляхом. Вона така страшна, що вихиляси водіїв там нікого не дивують. Вони їздять і узбіччям, і по зустрічній. Ця міжнародна траса з'єднує Волинь та Рівненщину. Об'їхати цю ділянку нема як. Ще торік її мали полагодити, але ремонтники на марсіанському шляху так і не висадилися. Може, ще така дорога є на Марсі. Це убійство, що не дорога, а біда. Саме так називають цей шлях водії, які змушені ним рухатися щодня. Пан Олексій каже, що на цій дорозі лишив уже не одну запчастину. Бо так їздимо, що підв'язки ставляємо тут. Та вбиває повністю машину. Втрачаєш час, мир в серці. І гроші, і часом колеса, якщо десь не побачив яму і не зупинився вовремя. Диска погнути, лопнути колесо, все, що хоче, може статися, підв'язка летить. Ця траса сполучає Волинь та Рівненщину. За день тут проїжджає декілька тисяч вантажівок та легковиків. Маневруючи між глибоких ям, машини ледь розминаються і створюють аварійні ситуації, бо ж змушені виїжджати на зустрічну смугу або на узбіччя. Ось так 4 рази на день возить своїх пасажирів і водій рейсового автобуса «Луцьк-Дубно» пан Володимир. 11 кілометрів розбитого шляху долає за півгодини, тому збивається з графіка. А пасажири від такої колиханки встигають навіть заснути. Як бачите, що тут робиться. Проїхати не можна. А пасажирам як там трястися по таких? Та нічого, сплять, засинають. По дорозі їх заколесають, все. А там лутку розбудив. Водіям лячно їздити, а селянам ходити вздовж цієї дороги, бо під колеса автівкам можна потрапити будь-якої миті. Пан Анатолій уже й не пригадує, коли цю дорогу ремонтували. Ями час від часу підсипають, та це не рятує. Це не дорога, а Бог його знає, що. Тому що в жалюгідному стані великий потік транспорту йде. Це направленість сюди на ЧОП, і в сторону Львова, то ЧОП, і на Київ, і весь транспорт, як ви бачите, йде сюди. День і ніч, без зупину. Так, як дороги такої, тут ніхто ще ніколи не робив. Отак собі щебінем посиплють. У службі автомобільних доріг визнають, це найгірша ділянка дороги в області. І капітально ремонтувати її були готові ще торік. Замовили проєктно-кошторисну документацію, але її так і не зробили. А без цього дорожні роботи розпочати неможливо. Під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів, але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Зараз цей об'єкт, цих 11 кілометрів автомобільної дороги М-19, це питання стоїть на особистому контролі. Контролі прем'єр-міністра України, зокрема, тому я думаю, що в Києві точно знайшли способи повпливати на проєктну організацію. У кращому разі до капітального ремонту цієї ділянки візьмуться не раніше червня. Тож водіям варто запастися терпінням та бути надто уважними, адже іншої дороги немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.